Країна необмежених можливостей зі столицею в місті Щасливськ, жестовою українською та населенням у 250 чоловік. Утворив таку автономію на кілька годин колектив школи-інтернату номер 6 для дітей з вадами слуху. Спеціально до Міжнародного дня людей з інвалідністю. Побувати у незвичайній країні у числі перших туристів змогли і ми. На кілька годин коридор школи-інтернату номер 6 перетворився на залу очікування аеропорту. Симпатичні стюардеси видали різнобарвні квитки, провели інструктаж та запросили на борт літака. Так почалася екскурсія у країну необмежених можливостей. Взагалі ми направлені на те, щоб соціалізувати дітей через суспільну діяльність, тобто чуючих, людей дорослих. Хочемо змінити думку громадськості про те, що люди з інвалідністю, якісь, можливо, їх треба уникати. Насправді це не так. З ними дуже цікаво дружити і дуже вони такі талановиті. Організатори відійшли від стандартних традицій влаштування заходів, де школярі виступають, а запрошені дорослі тільки слухають та споглядають. І провели справжній інтерактив. Гості, серед яких освітяни, чиновники, портовики, нікатери, меценати, на рівні з дітьми малювали, танцювали, грали у м'яча і навіть вивчили жестову мову. Хочемо якби зблизити два світи, які є зараз паралельними. Ми хочемо їх, щоб вони зустрілися. І ця подорож – це як такий місточок між людьми з особливими освітніми потребами і між нашими звичайними буденними днями. Сьогоднішня подорож, звичайно, захопила всіх, повернула нас в дитинство. Було дуже цікаво, було дуже нестандартно. І я звертала увагу на обличчя дітей, які, дивлячись на наші дорослі отакі десь неуміння, вони посміхалися, вони вчили, вони підказували. Було дуже приємно. Наприкінці усіх туристів посвятили у почесні громадяни країни необмежених можливостей, вручили спеціальні символи країни та запросили ще не раз приїхати сюди на екскурсію. Тетяна Коренківська, Данило Сліж для «Об'єктиву».